счет таке життя. Я навіть і не думала. Обманюєш? Думаєш, я повірю? Що таке життя? Життя? Теодор, прокинься. Що таке життя? Велика квартира і багато іграшок. Що таке життя? Життя. І що таке смерть? Прокинься. Смерть? Теодор. Так, звісно. Летаргійний сон. Відмова всього тіла. Це не я геніальний. Це люди за сон. Лише мозок людини продовжує жити. Теодор, прокинься. Мені сняться тортики. Прокинься. Теодоре.